Я би одразу з вами хотів розпочати не з, скажімо так огляду оперативної ситуації, однак не з України, а з Росії, тому що це теж по суті, вже карта бойових дій. У них там перенеслися бойові дії на їхню територію. І по факту, ми маємо що ми маємо ось таку історію у вигляді чогось, що прилетіло на територію Тульської області Російської Федерації. Зазначає їхнє міністерство оборони, що це була атака безпілотників. Ось так виглядає вир. Ва безпілотника, принаймні, ось так виглядає вирва від його падіння за повідомленнями російського міноборони. Це, начебто, був український стриж, безпілотник Ту-141 стриж, який припускалося, що раніше використовували збройні сили України по аеропорту Енгельс на території Російської Федерації. Отже, це населений пункт Кіреївськ. Тульська область 180 кілометрів від Москви. Поговоримо з вами спершу щодо походження цього невідомого літаючого об'єкту, літаючого апарату у Тульській області. Як ви гадаєте, росіянам вже досталь зрозуміло, що війна ось ось вона вже на їхній території. Ну, очевидним, Я думаю, для кожного є те, що радіус дії... діє. Української зброї відплати вже значно ширший ніж ті потужності спроможності, які дозволяють нам штатні використання штатної зброї, і наша зброя вражає ворога на відстані десь 800 і більше кілометрів, зокрема згаданий вами аеродром в Енгельсі біля Саратова, зокрема Рязанська область. Що стосується цієї тульської області, там де в населеному пункті щось впало, то це може бути все, що завгодно. Це може бути знаєте, особливості російської ракетної промисловості і зрештою ракетних військ. Ракетно-космічних військ російських, коли запустили ракету в Україну, а вона впала десь в межах російських просторів, як таке бувало часто доволі, і ми розуміємо, що українська зброя вона є достатньо точною, інколи високоточною, частіше високоточною, дуже точною. Бо ми насправді б'ємо по військових об'єктах, по місцях скупчення військових, по тих логістичних центрах і. Мережах, які забезпечують збройні сили Російської Федерації, і їх агресію в Україні. Ми їх знищуємо. Що стосується ось бавовни в різних населених пунктах, коли воно падає десь в полях, то це питання скоріше, я б сказав, до ракетно-космічних військ російських. Хоча цілком може бути, що якраз як ми бачимо зараз, російські війська теж починають активно ховатися. Вони розуміють цей радіус, вони розуміють цю смугу досяжності, і зараз починають, як вони це роблять в Україні, ховати свої військові об'єкти серед цивільного населення. Давайте подивимося на карту, де відбулося ось це падіння. До речі, є така оцінка фахівців українського одного із оборонних профільних ресурсів мілітарного є оцінка, що це цілком може бути навіть і приліт ракети С-300. Чому вони так говорять? Ось так. Тому що виглядає, наприклад, вирва від падіння ракети саме С-300 у Сирії 2018 року. Так виглядає зараз у Росії 23-го. І ті уламки, які були знайдені, вони. Є елементи, що нагадують одне одного, і саме тоді у Сирії 18-му році це були ракети С-300, внаслідок падіння, яких були ось зафіксовані такі фотографії. Зараз припускає джерело мілітарного, що це також може бути російська ракета С-300, яка намагалася перехопити безпілотник. Пропоную подивитися так, повертаючись до карти, подивитися, де це все відбулося. Отже, як я говорив, населений пункт де в Відбулося це падіння невідомого літаючого об'єкта, як я ще раз наголошую, в місті Кірієвськ. Кієвськ це десь ось тут між Тулою та Новомосковськом, приблизно в цій, в цій зоні. Карта Діпстейт нам не показує. Достаменно і детально всі російські населені пункти вони нам зрештою і не потрібні, але от ми можемо прокласти маршрут і подивитися, що це 183 кілометри від Москви. Втім, що цікаво, ось від цієї точки є дуже цікаве спрямування на населений пункт Коломна і. Якщо так дивитися, це цілком може бути траєкторія запуску е, саме з України. Якщо говорити Коломну, то це вочевидь такий великий оборонний хаб російської армії. Е, то знову таки, припустимо, що це був якийсь український безпілотник. Е, він пробував. Що дістати перевірити російську систему протиповітряної оборони, чи він безпосередньо летів на вивчав ось ці всі маршрути, тому що є такі теж припущення. От як ви вважаєте, яка теорія знову ж таки, не стверджуючи, що це був наш безпілотник або що е, може бути ймовірною? Знаєте, військово-промисловий комплекс і е, російські збройні сили Російської Федерації вони? Достатньо розосереджені зараз по території, і, звичайно, це може бути все, що завгодно. Це я скажу ще радіус 800 кілометрів, як ми це бачили, і це точно українські безпілотники. Саме баражуючі боєприпаси, які здатні завдавати, або баражуючі боєприпаси, або зрештою дрони камікадзе які мають можливість завдавати удару на відстань 800 кілометрів. Тобто, в цей радіус входять практично всі об'єкти, які розташовані на, наприклад, Кримському півострові. Тобто ми розуміємо, що немає жодної недосяжної цілі, які знаходяться в межах України, і на цій відстані, як би це не було прикро усвідомлювати росіянам, знаходиться також місто Герой Москва. Тому як летіли ці цей безпілотник, якщо це був безпілотник, куди він летів і звідки летів? Це воно це питання скоріше. Знаєте, не хочеться тут конспірології багато. Це знають можливо, ті, хто його запустив, якщо це справді запускали і куди запускали, але от ви можете справді з будь-якої точки України зараз? Ну з великих міст, наприклад, з Києва, Чернігова, Харкова. Взяти і зробити оцей радіус 800 кілометрів і розуміти, що туди входять значна частина населених пунктів на території Росії, в тому числі тих, в яких розташовані дуже важливі об'єкти, в тому числі тих, в яких розташовані є, є аеродроми, великі військові аеродроми, є військові бази, є підприємства, які виробляють військові. Озброєння і бронетехніку, і ми розуміємо, що кожен з них мав можливість стати об'єктом. Я б ще ще одне можливо не міряв тільки прямою відстанню, точніше, не виходив би з того, що запущений Україною, наприклад, безпілотник чи баражуючий боєприпас має рухатися по прямій. Як відомо, траєкторія може бути змінною, може змінюватися багато разів упродовж польоту, і через те. Він міг летіти, тобто сам курс станом на той момент, коли він атакував, він може не відповідати своїм хвостом, тому українському місту, наприклад, чи місту деінде в Європі, в світі, з якого він був запущений. Тобто він міг обійти об'єкт і вдарити, наприклад, з іншого боку, з протилежного боку, і виглядає так, що, наприклад, по не було запущено з Нижнього Новгороду чи Санкт-Петербурга. Угу. Можливості а ти... сьогодні таке дозволяє. Пане Іване, а от скажіть, в принципі, з того, що зараз чим? Володіє так би мовити рівнем покриття свого повітряного простору за допомогою систем протиповітряної оборони Російська Федерація, чи здатна вона покрити ось ці вразливі території, тому що ми постійно говоримо, що так, ми там можемо на 600, на 800 кілометрів влучити. Ну, ви зараз кілька разів це повторили, і це потрібно проголошувати росіянам, щоб вони це чули і знали, і лякалися. Знали, що в нас проможності збільшилися, але чи реально це? От їм перекрити цю ділянку території, так само, як і зрештою, нам вочевидь поставало свого, свого часу це питання, коли вони активно запускали ракети, безпілотники і всякої іншої нечисті по нашій, по нашій землі. Ну відомо, що основними основним основними засобами протиповітряної протиракетної оборони в Росії залишаються системи. С-300, С-400 і додаткові модернізації їх С-350 і С-500, якими вони послуговуються, яких С-300 у них дуже багато, тобто на тисячі іде кількість цих ракет. Що стосується С-350, С-400, С-500. Зрозуміло, що корумпована російська. Економіка військово-промисловий комплекс, зрештою Міністерство оборони, яке виступало замовником. Воно значно зменшувало, як показує практика, кількість випущених порівняно з тим, скільки було замовлених. Ми це бачимо зараз по в ситуації в українсько-російській війні, але разом з тим можемо припускати, що їх число теж іде на сотні. Відповідно, вони е, мають можливість достатньо ефективно захистити своє небо на якомусь етапі, доки Україна не здійснює щільного обстрілу російських об'єктів. Російських зараз е, військових е, комунікацій і військових об'єктів. Е, нам є. Де воювати? Передусім, ми розуміємо, що найбільша щільність російської ворожої сили саме на території України, і через те ми розуміємо, що нам ті об'єкти, які знаходяться на території Російської Федерації, вони потрібні, перш за все, для того, щоб упередити загрозу з боку, якраз авіації, яка запускає по нас кинжали. І Інші ракети, і, і з боку, звичайно, можливо, російського флоту військового, який базується в Новоросійську, ми розуміємо, втікши зараз. З Севастополя значною мірою, намагаючись меншою мірою використовувати Севастополь, розуміючи, що він знаходиться в зоні враження. Через те, от такі об'єкти вони, звичайно, є цікавими, і, звичайно, ми будемо знищувати російську техніку там, де вона знаходиться на цих об'єктах. Але захистити всю територію російську знову ж вони не можуть, через те, що вона достатньо велика, дуже велика, навіть європейська її частина. І через те, фрагментарно вони щось захищають, якась частина. Території залишається відкритою, українські е, сили і засоби зараз можуть перевіряти, де саме працює ця е, система протиповітряної оборони. Знаєте, як е, коли запускаються ці боєприпаси, дрони безпілотники, вони е, крім тієї функції, яку вони виконують, чи розвідувальна чи ударна, вони крім того, що й в межах розвідувальної функції можуть розвідувати, де саме знаходяться система протиповітряної оборони російська, але розуміючи, що наразі Переважна більшість систем протиповітряної оборони вони є мобільними, то, звичайно, ця розвідка вона актуальна впродовж короткого часу, і далі ми розуміємо, що з кожним разом вона може бути розташована в дещо інших місцях. А що стосується радіусу цих систем, Ну, наприклад, система С-300 здатна працювати на відстань 200-300 км, висота до 30-40 кілометрів, тобто ну от, приблизно. Такий з дозволу сказати купол, от може бути під контролем цих систем. А що нам зараз більш пріоритетно, от якщо говорити про такі асиметричні удари на території Російської Федерації, що більш пріоритетно знищувати носії ракет, от як ви говорили, ту ж саму, той самий флот? Чи, наприклад, більш стратегічно, більш далекоглядно псувати, руйнувати їхнє майно з числа оборонних підприємств, чи, чи можливо нафтобази? От що так, якщо припустити, зараз може бути головними цілями зі збільшенням спроможностей збройних сил України? Ну справді так для того, щоб можна було максимально ефективно і в. Достатній кількості, скажем, достатній кількості для того, щоб знівелювати цю спроможність і потужність російську знищувати їх військові об'єкти, звичайно, треба достатня кількість подібних боєприпасів, подібних спроможностей з боку України. Зрозуміло, зараз вибірково. Ми маємо можливість влучати, знищувати ці об'єкти. Але ну якою може бути ця вибірковість перш за все. Ми знаєте, коли була ця дискусія, що робити, то ще не дискусія, а скоріше піднімалося питання, що Росія б'є по Україні в тому числі балістичними ракетами, швидкість яких значно більша, ніж крилатих ракет, і сьогоднішні системи протиповітряної оборони достатньо менш значно менш ефективно здатні боротися з балістичними ракетами ніж з крилатими ракетами, тобто ефективним. Єдиним достатньо ефективним способом протидії саме балістичним атакам є знищення цих ракет в місцях їх базування. В е, місцями базування є е, місця, де знаходяться відповідно літаки Ту-95, там ту 160 які є носіями цих ракет, відповідно, то ми розуміємо те саме те саме стосується винищувачів російських, на які можуть підвішуватися ці ракети. Е, відповідно, ми е, розуміємо, що аеродроми, на яких розташована ця авіатехніка, особливо тоді, коли туди підвозять ці ракети. А наша розвідка дозволяє розуміти, коли це стається. То звичайно, ці аеродроми. Будуть об'єктами такого враження, де б вони не розташовувалися чи на території Росії, чи на території Білорусі.